Ну і оновлену платіжку від Київгазу отримають кияни цього місяця. У ній змінився порядок розташування інформації та її структурованість. Так що будьте уважні. Усі дані поділили на три блоки. У першому – інформація про споживача. Посередині – всі нарахування, показання та інша фінансова інформація. З правого боку – банківські реквізити та QR-код для швидкої оплати. Знизу – корисні посилання та телефони контакт-центру. І працюючи над змінами, врахували пропозиції та зауваження клієнтів, зазначають у Київгазі.